Анна переїхала з Краматорська у перші дні повномасштабної війни разом із донькою. Жінка розповідає, потрібні документи для нарахування допомоги на проживання у Хмельницькому подала в квітні. Отримали статус ми 31 березня внутрішньопереміщеної особи. Потрібно було знову звертатися, знову писати заяву, підкладати розрахунковий рахунок. Це я зробила в першій половині квітня. Але перше нарахування я отримала 24 травня за 2 місяці. Після отримання статусу внутрішньопереміщеної особи людина має право отримати допомогу на проживання, розповідає заступниця начальника відділу грошових оплат та компенсацій управління праці та соціального захисту Хмельницької міської ради Аліна Гарват. За її словами, для цього потрібні такі документи. Вона подає заяву і подає рахунок банку і пред'являє довідочку з як внутрішньопереміщена особа. Як розповідає Аліна Гарват, працівники управлінь соціального захисту опрацьовують заяви та призначають щомісячну допомогу на проживання. 2000 гривень для працездатних осіб, для осіб з інвалідністю та діток 3000. Ганна переїхала з Маріуполя. Жінка каже, подала документи на допомогу в квітні. Я вже подала. Мені просто не прийшла виплата. Я прийшла дізнатися, чому. Про причини затримки грошей внутрішньопереміщеним особам розповідає заступник директора департаменту соціального захисту населення Хмельницької обласної державної адміністрації Вадим Маруняк. Затримка фінансування, але кошти проходять сьогодні. А більш за все ми говоримо про те, що були помилки в персональних даних цих громадян, які не точно вказали десь прізвище, помилилися в букві чи в цифрі, в ідентифікаційному коді, в рахунку банку. Звичайно, значне велике навантаження випало на фахівців соціальних. Коли отримають гроші внутрішні переселенці, розповіла в ефірі національного телемарафону міністерка соціальної політики України Марина Лазебна. Я думаю, що на початку червня ми березень, квітень по внутрішньопереміщеним особам ми людей профінансуємо. Як розповів Вадим Маруняк, з 1 травня допомогу на проживання отримуватимуть люди з тих громад, де відбуваються активні бойові дії. Вікторія Мельник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.